Військовий розмах КНДР видно навіть із космосу. На цих світлинах професор північно-корейських студій із Сеула показує, як Пхеньян готується до урочистого параду. Сьогодні ідеям Чучхе виповнюється 70 років. Із цієї нагоди туди вже прилетів очільник російського Міноборони Сергій Шойгу. КНДР – одна з небагатьох країн, куди ще може літати керівництво країни-агресора, без остраху бути арештованими. Мережі вже вибухнули жартами. Кужугетович маскується під місцеве населення. Та якщо ювілей сьогодні, чому прилетів міністр на два дні раніше? По-перше, вшанувати пам'ять Кім Ір Сена, дідуся нинішнього очільника КНДР. Бо без цього не буде по-друге – розжитися північно-корейською зброєю, якою нинішній король ранкової зірки, такий офіційний титул вождя КНДР, хизується перед росіянами. Улюблені експонати його виставки – балістичні ракети на пускових установках. А це ілюстрація вже іншого зовнішньополітичного вектора Кремля. У Санкт-Петербурзі розгортається саміт Росія-Африка, куди прибувають важковаговики світової геополітики – Зімбабве, Центральноафриканська республіка, Бурунді, Гвінея-Бісау, Малі, Еритрея та Буркіна-Фасо. У російського МЗС не оране поле для ораторської вправності. З переліченими країнами обіцяють створити, цитую, «новий справедливий світовий порядок». А головний по духовних скрепах так розхвилювався, що аж забув ім'я свого земного боса. Ваше превосходительство, глибоко уважаємий Владимир Васильович, Владимирович, президент Російської Федерації. У кремлівського диктатора нові популістські обіцянки і приміряння на себе білого пальта. Наша країна в стані замістити українське зерно як на комерційне, так і в виді безвозмездної допомоги найбільш нуждающимся странам Африки. Обезпечим і безплатну доставку цієї продукції потребителям. Про те, що з 54 африканських країн на рукостискання з Путіним погодилися тільки 17, пропаганда ТБ, звісно, змовчало. Як і про те, що замість обіцяних Путіним 40 мільярдів доларів товарообороту, нинішні показники впали до 18. Та раптом що? У Путіна завжди свій козир у рукаві. Або у тісному взутті. В сьогоднішніх умовах це зробити не просто, я маю в виду, то, що відбувається в мирових фінансах і використання долара в якості інструменту політичної боротьби. До слова, співрозмовниця Путіна, екс-президент Бразилії Ділма Русеф, покинула посаду достроково. У 2016-му їй оголосили імпічмент за масштабну корупцію та розтрати бюджетних коштів. Але винні в усьому традиційно західні політики. Цього разу головний кремлівський цицерон Дмитро Медведєв був особливо креативним. У Бореля жорстка словесна діарея щодо зернової угоди. Типу, ми в усьому винні, моримо голодом планету і позбавляємо мирних укробандерівців їхнього законного заробітку. Коли російський екс-президент доривається до соцмереж, його філософські роздуми вже не спинити. Бандерівські покидьки дедалі частіше обирають мирні цивільні цілі для своїх підлих ударів. І нам необхідно обирати нестандартні цілі для наших ударів. Не лише сховища, енергетичні вузли та нафтові бази. В цьому дописі, вочевидь, вважається непряме зізнання Росії в ударах по Одесі та її портовій і зерновій інфраструктурі. Водночас інші рупори Кремля мимоволі виказують, так би мовити, за Фрейдом справжні наміри – загарбницькі. Як же хочеться до Одеси, пошвидше б уже. Одесити ж сповглядають наслідки влучань у середмістя, де бували свого часу чимало й російських діячів. І певні, Росії тут більше точно ніколи не буде. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».